Прогноз погоди на неділю 23 липня. Схід сонця 5 година 19 хвилин, захід 20 година 37 хвилин. Місяць у Леві, перша місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 11,4 – в Миколаєві був зафіксований у 1951 році, а найвищий – плюс 35,5 – у 2008 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 23 липня 2017 року в Миколаєві та області очікується малохмарна погода, без опадів. Вітер північний від 1 до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 759 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 44%. В Миколаєві нічна температура плюс 23 градуси, а в день плюс 30 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 21, плюс 24 градуси, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 28, плюс 31 градус.